21, 22 та 23 вересня. Фестиваль Республіка. Місто Кам'янець-Подільський. Ляпіс Трубіцької. Скрябін, Зевіо, Моторола, Адіс Абеба, Отвінта, Оторваль та ще понад 40 кращих гуртів України та світу. А також стріт-арт, нічні покази кіно, акустична сцена та багато іншого. Друзі фестивалю, телеканал культурного опору A1. 21, 22 та 23 вересня. Фестиваль Республіка. Місто Кам'янець-Подільський. Мистецтво – наша зброя.